Лікування з комфортом. Благодійний фонд «Віва Україна», що допомагає військовим, шпиталям та цивільним, передала ще одну партію лікарняних ліжок європейської якості для державного медичного закладу на Київщині. Це багатофункціональні електричні ліжка, які можна використовувати навіть в реанімаційних відділеннях. Вони мають багато систем регуляції, які дозволяють пацієнту обрати найкомфортніше положення. Ці ліжка передала нам німецька клініка Christophorus Clinical GmbH. І наразі ми продовжуємо шукати медичне обладнання для наших лікарень за кордоном. В імені керівництва, лікарів та персоналу нашого медичного закладу висловлюємо щиру подяку співробітникам фонду «Віва Україна» за вашу допомогу і підтримку. Це медичне обладнання буде довго допомагати хворим та травмованим, покращувати їх лікування і відновлювання. Ми вдячні за вашу турботу та сподіваємось на і надалі на дружні та плодотворні відносини.